Це сніданок у дитячому садочку номер 26 «Кульбабка». У меню картопляне пюре з маслом, бефстроганов, салат з квашної капусти з соняшниковим насінням, грецький горіх, булка з маслом і сиром та чай з лимоном. У раціоні дітей дуже багато ми даємо. Це різновид м'ясних страв, різновид рибних страв, гарніри, салати кожного дня. Для нас була ціль, щоб ми дали їм різноманітні фрукти. Ми ввели гарбузове насіння, соняшникове насіння, імбирі. Ми повністю вилучили це ковбасні вироби, яких ми взагалі не даємо і не будемо давати. Ми повністю вилучили це соки, напої, які не приносять ніякої користі для дітей. Для дітей, які на дієті, є спеціальне меню, додає інженер-технолог дитячого харчування департаменту Хмельницької міської ради Олена Співак. Їм готують окремо. Для дітей алергетків ми не даємо мед, де було опитування батьків, анкетування, де писалося, що дитині не можна, а що можна. Де не можна діткам, яких харчових продуктів, їх не дають. Також у закладах у нас є діти, які мають безглютенову дієту. Ми також їм це готуємо, і це є в обов'язках шеф-кухарів. Шеф-кухар дитячого садочка номер 26 «Кульбабка» Лариса Марчук каже, асортимент страв став ширшим. Молочко обов'язково. У нас сьогодні з молочком омлетики, кавові напої йдуть, молоко поїти, молочні кашки. Дітям нашим подобаються чизкейки, зараз війшло нове. І так багато нагінси ми зараз і рибні, і м'ясні, і палочки курячі ми готуємо діткам. У Світлани Грабовської до цього садочку ходить вже друга дитина. Жінка каже, харчування подобається. Цей садочок відвів старший син, а зараз ходить молодший син. І харчування набагато краще змінилося, дуже все смачно і подобається дуже дитині. Дещо просить, щоб приготувати вдома. Дещо йому сподобається, запіканки йому дуже подобаються. А це загальноосвітня школа першого ступеня номер 4. В раціоні риба під овочами, відварний рис, салат з буряка з сухариками, хліб, апельсин та лимонад з імбірем. Макарони з сиром і гречка з яйцями. Макарони з сиром і гречана каша з відбивною. А що тобі подобається? Мені подобається запіканка з медом і гречка з подливкою і м'ясом. За словами міського голови Олександра Семчишина, зараз на харчування дітей у дитячих садочках та початковій школі у Хмельницькому витрачає з міського бюджету 70 мільйонів гривень на рік. До прикладу, з 1 по 4 клас харчування на день вартує 15 гривень на одну дитину, а в садочку – 28 гривень. Ми користувалися чинним законодавством і порадами працівників Держпродспоживслужби. І також ми подивилися, що ми можемо брати більше фруктів, горішки, ми можемо брати соняшникове насіння, ми можемо готувати по-іншому страви. Навіть з того самого м'яса, з тої самої риби ми можемо інші страви готувати. Лікарка-дієтолог Хмельницької обласної дитячої лікарні Антоніна Рожик говорить, що нове меню вивчала. Каже, воно збалансоване. Нова програма харчування, вона включає більш розширене меню, що є позитивно, тому що є більше включено овочів, фруктів, і меню є більш різноманітним. Є більш удосконаленим порівняно до тим, як було попередньо, і воно більш відповідає загальним вимогам, і які є по харчуванню для дітей певного віку і мози. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.